Після виборів громади зіткнулись з необхідністю утворення нових відділів та підбору кваліфікованого персоналу. Цитата: «Головне завдання зараз – це консолідована співпраця». Про це на своїй сторінці в соцмережі розповів народний депутат України Василь Петьовка. Цитую далі: «Пандемія коронавірусу посилила кадровий дефіцит в той час, як громади не можуть знайти нових спеціалістів. Масово хворіють діючі працівники, які забезпечують їх роботу. Баланс доходів та видатків часто вказує на нестачу коштів для виконання планів бюджету. В такі важкі часи нашим головним завданням є потреба в консолідованій співпраці. Щоб не шукати коштів на ресурсозатратний шлях, місцевим радам вигідніше взяти курс на міжмуніципальне співробітництво. Ефективніше створити спільні центри з надання послуг або ж придбати послугу в іншої громади, аніж шукати мільйонні кошти для реалізації їх надання в себе. Освіта, транспорт, медицина, адмінпослуги, вивезення та утилізація сміття – перелік взаємовигідної співпраці широкий та необмежений. Головне в цій історії – вміння знайти точки взаєморозуміння та відкинути захмарні амбіції, наголосив народний депутат.